правда, сині, така є їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діється в світі, чия правда, чия кривда, і чиї ми, діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине, от де люди наша слава. Слава Україні! Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. Як широка Сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви все претесь на чужину шукати доброго добра. Добра святого, волі, волі братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв, і правди сонця дозрівать, німецькі землі не чужі, претеся знову, як би взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро, то йди оставсь би сиротою святими горами Дніпро.